До нас сьогодні завітали координатор проєкту «Твоя країна» в Миколаєві Надія Савченко та організатор візиту до Миколаєва Юлія Петренко. Вітаємо вас, дівчата! Хочемо сказати нашим телеглядачам, повідомити, що ж це за проєкт такий «Твоя країна». Я думаю, що він вже відомий на теренах нашої країни, але для тих, хто ще не знає, зробимо невеличку затравочку, розкажемо. Здравствуйте, спасибо за приглашение. Якщо по-простому, то проєкт «Твоя країна» – це в основному трьохдневні візити молодежі з різних городів, в принимающий город других молодых людей, которые организовывают для этих участников насыщенную программу, в которую входят тимбилдинг, квесты, тренинги, лекции, различные мероприятия. Они посещают такие вот достопримечательности, основные музеи, театры. Знайомляться з усіма цікавинками міста. Да, все правильно. Це всеукраїнський проєкт. У яких містах вже побували і що, можливо, запам'яталося, у чому вже ваш стиль? Проєкт «Твоя країна» був заснован Всеукраїнською молодіжною общественной організацією Фундація регіональних ініціатив і діє з января 2014 року. Особенность этого проекта, что он вышел на всеукраинский уровень и стал всеукраинским движением. Таким образом, обхватил все регионы, абсолютно все, в Украине. Этот проект организовывается и в больших городах, такие как Харьков, Львов, Киев, перечислять можно бесконечно, и даже в селах. До Миколаєва цього року він завітає 29 вересня і по 1 жовтня. Хотілося б дізнатися, чим будете дивувати туристів, які завітають до Миколаєва, і чи можуть приєднатися до ваших екскурсій, до вашого візиту, звичайні миколаївці, які також хочуть дізнатися, можливо, щось нове про своє рідне місто. Вы знаете, вот программа вот наша, это немножечко фишечка. Я могу рассказать о том, что вообще проводится в других городах, то есть там проект реализован для того, чтобы украинцы все-таки узнали о том, что вообще происходит в других городах, какие есть интересные места. А по поводу николаевцев, они с легкостью могут пойти заполнить анкету на другие города, то есть на визиты. Николаевцев мы, то есть, не берем, потому что это все-таки как бы проект создан для того, чтобы показать именно Николаев другим городам. Поэтому вот... У вашій програмі написано, що окрім неординарних екскурсій, на тих, хто завітає до міста Миколаєва, чекають тренінги та ігри, зустрічі з митцями, бізнесменами, театрами, нові друзі. З ким будуть зустрічі у нашому місті? Можливо, якщо це секрет по прізвищам, то хоча б натякнути, що буде цікавого. Звісно ж, можна сказати, основною задачею нашого проєкту состоїть в тому, щоб знайти ресурси і... сотрудничать с разными людьми. Вот. На этот раз мы сотрудничаем и с батутным комплексом, и с такими вот людьми, как Игорь Кутузов, а экскурсию по музею проводит мой преподаватель истории с университета Сергей Стужук. И самое главное, хочу сказать, что все организаторы, которые содействуют и в развитии этого проекта, они не получают материального вознаграждения. Вот. Наша задача — найти ресурсы, но это не деньги, это именно найти скидки, либо попросить о бесплатных услугах. З 2014 року працює проєкт «Твоя країна», а до Миколаєва завітали лише у 2017-му. Чому такою довгою була поїздка до Миколаєва? На самом деле нет, это уже будет 11-й визит в Николаев. 12-й. И третий визит от Фундации региональных инициатив Николаевской ячейки Фундации региональных инициатив. Вот. Тобто вже 11 зустрічей було у Миколаєві, тому хотілося б дізнатися, що нового буде, чим будете дивувати, тому що я розумію, що за 11 зустрічей можна було пройти Миколаїв і так, а ось знайти щось новеньке, це вже треба пошукати. Да, ви праві, і діло в тому, що Миколаїв не вважається таким туристичним містом, не розвит наш потенціал, і тому бажаючих туди поїхати намного менше. Мы должны это учитывать как организаторы, и поэтому мы зацепляем их такими вот фишечками, чтобы они вот подумали, что да, стоит ехать через всю страну в Николаев и побывать там. Дівчата, яка головна фішка Миколаєва? Чим захоплюєте туристів? Звісно ж, судностроєння. Нужно розвивати. Вот. Також, що ще? Вот ми приглашаємо наших учасників у психологічний центр «Мир», там, де буде проходити цікава ігра. Я думаю, що це буде щось новеньке. Поэтому вот.
Дівчата, якщо до нашого міста завітають гості з різних міст нашої країни, то які, можливо, міста плануються у майбутньому, де можуть завітати наші миколаївці? Яким чином взагалі проходить реєстрація, як знаходити ці туристичні мандрівки і як можна буде завітати до наступних міст? Вся інформація є на сайтах «Твоя країна», це різні соцсети, в Фейсбуці в основному виложена вся інформація. Якщо кратко, то учасник, який хоче побывать в конкретном городе, он заполняет отдельно анкету на этот город. Далее организаторы читают, выбирают по мотивации. В первую очередь заинтересованы в том, чтобы выбрать как можно больше интересных участников с разных регионов и чтобы возраст совпадал. Потому что, например, если все будут студенты младших курсов, то для студентов старших курсов будет некомфортно, либо еще что-то. Вот. Далее организаторы выбирают, обзванивают участников, можно даже устроить собеседование по телефону, чтобы понять желания участников, их потребности особенные. Далее, вот обязанность участников – это приобрести билеты за свои деньги. Угу. Вот. Остальное оплачивают в основном, ну, даже не оплачивают, а предоставляют спонсоры, вот так. Далее… Приїжджають учасники, ну і проект починається. Тобто дуже зручною є ваша програма для студентів. Для них необхідно тільки оплатити собі квиточок до бажаного міста і назад до себе додому. А ось екскурсії, гарні враження, тренінги, зустрічі з цікавими людьми – це все їм гарантуєте ви. На самом деле, ну, не совсем так. За вот часть экскурсий некоторых, где вот прям взять полностью помощь спонсоров не получается, то есть это тоже платят участники. За часть питания платят участники. Организаторы предоставляют лишь часть, например, там завтрак. И вот всякие такие интересные вещички тоже за это платят участники, но цель организаторов такова, чтобы участники тратились как можно меньше. І головне – це зацікавити студентів, українську молодь, завітати до бажаного міста і показати найяскравіші куточки, наприклад, того самого нашого Миколаєва. Дівчата, скільки вже заявок є від молоді країни, які хочуть завітати до нашого міста? К сожалению, в этом сейчас проблема, потому что желающих, как я уже говорила, в Николаев поехать намного меньше, чем, допустим, во Львов, и поэтому заявок немного. Но мы пытаемся набрать людей, и часть уже даже купили к нам билеты. Що ж, я думаю, що навіть на невелику кількість людей ви підготуєте приголомшуючу програму, і дійсно, коли вони вже повернуться до своїх рідних домівок, вони будуть розповідати, яке гарне місто Миколаїв і що варто завітати саме туди. Дякуємо вам. Хотілося б від вас почути декілька слів для наших миколаївців, які, можливо, також не так сильно люблять наше місто, а від вас трошки мотивації, чому варто жити саме в Миколаїві, любити і робити його ще краще. Потому что в первую очередь мы должны построить вот такую страну активных людей. И если даже вы живете в Николаеве и не считаете его вот таким вот ярким, то все равно вы должны его любить хотя бы потому, что вы здесь живете. Хочу еще сказать о том, что наше движение открыто абсолютно для всех. Если вы желаете поучаствовать, обрести новые навыки или совершенствовать, то вы абсолютно можете связываться с нами. Есть методичка, ну и, в принципе, всегда готовы помочь. Еще хочу добавить, что на самом деле все зависит от вас, то есть все зависит от того, в какой обстановке вы живете. То есть если вы хотите сделать что-то интересненькое, то вас и будет окружать что-то интересное. То есть если вы просто не хотите ничего делать, то, в принципе, вам и в любом городе будет так же скучно. Дякуємо, дівчата, бачимо ваш позитивний настрій, бажаємо вам успіху у зустрічі гостей нашого міста і сподіваємось, що з кожним роком, з кожним візитом поціновувачів міста Миколаєва і бажаючих до нього завітати буде щороку більше. Нагадую, що до нас сьогодні завітали координатор проєкту «Твоя країна» у Миколаєві Надія Савченко та організатор візиту у Миколаєві Юлія Петренко.